Минулої доби ворог продовжував обстрілювати мирне населення та цивільну інфраструктуру прикордонних населених пунктів Харківського, Куп'янського, Ізюмського та Чугуївського районів області. Внаслідок масованих обстрілів Чугуївського району у Вовчанську пошкоджено щонайменше 2 житлові будинки. У селищі міського типу Вільча – 4 житлові будинки, а у селі Бугаївка є влучання снарядів на відкритій території. Крім того, в Чугуївському районі зруйновано інфраструктурний об'єкт. У селі Кругляківка Куп'янського району внаслідок обстрілу пошкоджено житловий будинок. Сталася пожежа. У селі Першотравневе Ізюмського району обстрілами знищено гараж та приватний автомобіль. На щастя, за добу постраждалих від ворожих обстрілів не було. Сьогодні біля 8 ранку у селі Щурівка Ізюмського району 55-річний чоловік підірвався на невідомому вибуховому пристрої біля річки, госпіталізований у стані середньої тяжкості. Тривають роботи з розмінування. За минулу добу піротехніки ДСНС знешкодили 153 одиниці вибухонебезпечних предметів.